Коли суд, не кліпнувши оком, виносить рішення, яке обурює суспільство, українці здатні подолати опір будь-якого олігарха, депутата, колаборанта, хоч які юридичні і політичні сили за ним стоять. Власне, йдеться ось про цю книгу, фактично збірку розсекречених документів колишнього КДБ про справу Василя Стуса. Тут усе. Про те, як цькували, принижували, стежили та фактично знищували українського поета і дисидента. І про роль Медведчука, нинішнього головного опозажитиста у тім процесі 40-річної давності. Дарницький райсуд столиці зобов'язав Вахтанга Кіпіані, автора книги, видалити з видання згадки про кума Путіна, який був державним адвокатом Стуса. Щойно стало відомо про заборону на розповсюдження правди, незгодні з судовою ухвалою, почали масово скуповувати книгу і увесь наклад по всій країні. Це рішення суду, на яке чекали більше року. Дарницький районний суд вирішує долю книги «Справа Василя Стуса». Не можна у 21 столітті заборонити книжку. Про кремлівський олігарх та депутат Верховної Ради Віктор Медведчук позивається до автора книги «Справа Василя Стуса» Вахтанга Кіпіані, а також до видавництва та типографії. Бо ця збірка документів із архіву колишнього КДБ начебто принижує честь та гідність Медведчука. У ній йдеться, зокрема, про судовий процес над поетом і дисидентом Василем Стусом у 1980-му. Автор розповідає, що попри спротив самого Стуса, його інтереси представляв примусово наданий владою СРСР адвокат Медведчук. Але не доклав для захисту поета жодних зусиль. Чи вбивав адвокат Медведчук поета Стуса? Фактично він підтримав звинувачення. Навіщо прокурори, коли є такі безвідмовні адвокати? Це цитата з 9 епізодів, які з книги вимагали видалити. Кіпіані, який ловить кураж та хайп усього цього дійства навколо судового процесу. Це адвокат Медведчука Ігор Кириленко. Під час судового процесу він ставив питання не тільки до книги про Стуса, а й до самого поета. Стус боявся отримати реальний строк та на тривалий термін попасти до в'язниці. Медведчук на засіданнях не з'являвся і в свою участь у долі поета коментував ще 8 років тому. Не вспоминають слідчі органи в лице КГБ, прокуратуру і суд. А іменно адвокат. Судовий процес над Стусом за адвокатством Медведчука закінчився тим, що поета вислали в табори, де він і загинув. 40 років по тому позов проти книжки про поета суд задовольняє частково. Три фрагменти визнані недостовірними, а ще в трьох вона заборонила використання імені Медведчук. Скасовані претензії до друкарні, а видавництво та Кіпіані мають сплатити судові збори по 768 гривень. Прибрати образливі моменти з книги. Я, звичайно, цього не робитиму. Як ви собі це уявляєте? Адже якщо вирізати рішення, вирізати певні слова на сторінках книги, це означає, що на іншій сторінці буде втрачено текст. Автор зізнається, його здивували не ті епізоди, які суд наказав прибрати, а ті, які дозволив залишити. Найскандальніша річ – це те, що суд вирішив іменем України, що Медведчука можна називати словом «син полісая». Група підтримки рішення суду зустрічає обуренням. Медведчук, підарець! Сам укладач історичної збірки роздає автографи на раніше проданих примірниках. І зізнається, книжка наукова, тому продавати її складно. Але позов олігарха в цьому дуже допоміг. Інтерес суд, так мовити, дуже сильно підтримав. Тим часом видавництво «Віват» заявило, за сьогодні розкупили залишку тиражу і в них, і в дистриб'юторів. Тому поки рішення суду не вступило в силу, друкують новий наклад. Наталя Нагорна, Інна Лебеденко, Максим Шинкаренко, Спецкор 2+2.